Біфрен. Спокій за ясної голови. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Я Тетяна Висоцька. Доброго ранку. Росіяни всю ніч тероризували обстрілами Дніпропетровщину, накрили градами та важкою артилерією три громади – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. Загалом вороги випустили там 100 снарядів. На щастя, жертв немає. У Нікополі, за словами міського голови Олександра Саюка, через обстріли пошкоджено два об'єкти. Надзвичайники вже загасили пожежу. Масштаби руйнувань у місті та районі уточнюють. Заклики бойовиків ЛНР і ДНР провести референдуми і приєднати їх до Російської Федерації свідчать про те, що ворог панікує через український контрнаступ. Про це заявили аналітики Інституту вивчення війни. Вони кажуть, невдачі росіян на фронті підривають і без того низький моральний дух у так званих елітних російських підрозділах і викликають паніку впливових осіб із Кремля. Експерти Інституту припускають, що у російського керівництва бракує сил зупинити українську армію, що просувається через річку Оскіл на Луганщині. Росія відчайдушно намагається мобілізувати людей, але їй це не вдається. Тож, на думку аналітиків, Кремль сподівається, що референдуми допоможуть вербувати додаткові сили, зокрема, через оголошення загальної мобілізації. Півроку окупації та щоденних обстрілів 300 жителів села Високопілля на Херсонщині фактично опинилися в заручниках російських військових. Збройні сили звільнили село 2 тижні тому. Нині там немає ні газу, ні води, а більшість території досі замінована. Росіян хоч і вигнали, та вони не дають спокою і дістають досі артилерію та щоденно обстрілюють селище. Цьому переконалася і знімальна група «Фактів». Знову український стяг замайорів над Високопіллям 4 вересня. Село було під окупацією 6 місяців. За цей час росіяни знищили його на 80%. По селу окупанти гатили із всього озброєння, яке мали, розбиті артилерією будинки, потрощені танками адмінбудівлі. Це все, що лишилося від колись квітучого села на Херсонщині. В російській окупації опинилися 300 місцевих мешканців. Весь цей час люди чекали на звільнення. Утром відкрив очі, кажуть, наші ходять, так кажуть, жартують. Це якісь жарти, каже. От вийшли точно наші ходи. Не те слово. Чекали на наші. Да. Так, а це сюди прилетіло. Деокупацію села підтвердили 2 тижні тому. До найближчих російських позицій всього 8 кілометрів. Звідти вони продовжують гатити по мирних. Нині криють градами та із 120-х мінометів. Мародери та вбивці. Саме так описують місцеві росіяни, які тут побували. Ворожі угруповання не затримувались надовго, постійно тривали ротації. Найстрашнішими, кажуть жителі села, були ДНРівці. Ховати померлих вони дозволяли лише на старому, давно покинутому цвинтарі, адже на новому облаштували свої позиції. Навесні, розповідають люди, на очах у 75-річної жінки вони впритул розстріляли її родину. Він перший вискочив, вона друга, і залітають автоматчики. З дороги. Його першого стріляють, вона починає кричати, і її застрелили. На нашій вулиці. Туди кінець. Із села частина людей встигла виїхати, і ось після звільнення вони поступово повертаються. Часом, щоб просто побачити, що з їхніми оселями зробили окупанти. В будинку Світлани самовільно мешкали з десяток росіян. Оселя перетворилася на стайню. Навколо розкидані коробки з-під сухпайків, бруд та сміття. Це не знаю, не дивилась, бо вас обож не трогає. Це їхні якісь речі. Можливо, тут же ж вони ж носили. І цей зятя побачила, навіть висить рубашки, пару штук зятя. Сухпайок? Так, да, це ж такі всі коробки. Їхнього. Речі, меблі всі кожа, може тут підсвітити, тут кухня у нас була. Стіл посередині у мене стояв диван коло стінки. Всі ці подушки, знаю, находили, бачили за городами там. А на подвір'ї мікроавтобус напханий телевізорами та жіночим спіднім. Сюди військові так званої другої армії збирали награбоване з усього села. Сподівалися вивезти, але не встигли. Селом розкидана російська форма, а на околицях розгромлена ворожа техніка, яку наші військові перетворили на металобрухт. Прядкін В. МВ. Ну, я просто погано бачу на тієчки. Ворожені сили Росії. Так. Да. Там і були їхні шеврони всі там. Повністю. Це де ви знайшли? Це возле мого магазина. Це у нас тут боєприпаси були, їхні віщі. І, якщо обратити увагу, навіть снаряди. Снаряди.
Високопілля – стратегічний населений пункт для просування наших армійців вглиб Херсонщини. За останній місяць на цьому напрямку українські бійці звільнили ще 11 сіл. І далі кажуть, продовжать. Наші слухи день буде попереду. Це буде наша перемога. Христина Венгляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини. Американські сенатори обговорили успішний контрнаступ українських сил. Зібрали для цього секретний брифінг, повідомляє CNN. Приводом для зустрічі стали успіхи, які показали наші захисники в своєму контрнаступі. Передбачається, що подібні наради американські сенатори проводитимуть і надалі для кращої координації допомоги Україні. Нагадаю, минулої п'ятниці адміністрація США Джо Байдена оголосила про ще один пакет допомоги Києву на 600 мільйонів доларів. Це, зокрема, додаткові боєприпаси для «Хаймерс» та арт-снаряди. Генасамблея ООН буде майданчиком для тиску на Росію, заявили у Держдепі Сполучених Штатів. В Нью-Йорку триває 77-ма сесія, і основною темою стала війна, яку почав Путін проти України. Сьогодні президент Зеленський виступить на Генасамблеї ООН. Для його виступу дистанційно в онлайн ухвалили спеціальну резолюцію. Він зазначив, під час сесії будуть важливі сигнали для світу від України. Він також візьме участь у саміті з питань продовольчої безпеки і пояснив, що це важливий елемент глобальної безпеки, і Україні є що сказати. Планує Зеленський ще й онлайн зустріч з американськими партнерами та інвесторами. Адже українцям потрібна підтримка у сферах оборони, фінансів, економіки та дипломатії. Британії попрощалися з її величністю Єлизаветою II. Поминальна служба відбулася напередодні в Вестмінстерському аббатстві за участю кількох тисяч почесних гостей, серед інших і перша леді Олена Зеленська за розмахом. Це одна з наймасштабніших подій в історії королівства. «96 ударів на честь королеви. Дзвін Вестмінстерського аббатства лунає щохвилини, аби відзначити кожен видатний рік життя її величності. Британія прощається з Єлизаветою II. Державний похорон урочистий із усіма почестями. Востаннє так у королівстві проводжали прем'єр-міністра Вінстона Черчилля у 1965-му. Півтисячі іноземних високопосадовців, 2000 запрошених на поминальну службу. Це без перебільшення наймасштабніша подія століття. Поліція, армія, спецслужби працюють пліч-опліч. Порядок у місті забезпечують понад 10 тисяч правоохоронців. Ви можете уявити масштаби роботи Міністерства закордонних справ, посольств, поліції, служби безпеки, армії. Вони зробили все, щоб переконатися, що ми можемо віддати шану її величності безпечно. Усі наполегливо працюють, аби державний похорон був спокійним. До британської столиці прибули члени королівських родин та глави держав з усього світу. Серед почесних гостей – перша леді України Олена Зеленська та прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Із міркувань безпеки запрошені лідери на поминальну службу прибувають автобусами. Виняток зробили лише для американського президента. А от керманичі Росії і Білорусі не запрошували, як і інших країн-аутсайдерів, таких як Сирія, М'янма, Афганістан та Венесуела. Єлизавета II ще за життя допомогла спланувати майбутню жалобну церемонію і навіть внесла зміни. Сама обрала, які молитви та музика звучатимуть на її відспівуванні. Тут, де була вінчана і коронована Єлизавета, із вдячністю згадаємо її непохитність і відданість монаршому обов'язку, її вірність народу протягом усього життя. Із Вестмінстерського аббатства жалобний кортеж узяв курс на Віндзорський замок. Саме там, у каплиці святого Георгія, і поховали Єлизавету II поруч із чоловіком принцем Філіпом. Уздовж усього шляху вишикувалися тисячі людей, аби провести улюблену королеву в останню путь. Попрощалися з її величністю і улюбленці.
Подгор'ї. Це стало одним із найзворушливіших моментів церемонії. Це особливий день. Для мене було честю побачити прощання з королевою. І я цього ніколи не забуду. Я навіть не думала, що відчуватиму такі емоції, але церемонія була надзвичайно зворушливою. За її життя змінилося 15 прем'єр-міністрів, а більша частина британців народилася вже під час її правління. І Британія, і весь світ змінювалися, але Єлизавета 70 років залишалася символом і совістю нації. Королева унікальна. Її легендарна відданість обов'язку та стиль правління Британією та всіма країнами співдружності назавжди залишаються в історії. Вона була бездоганною. Майбутнє британської монархії тепер у руках Чарльза III. Він найстарший спадкоємець в історії, адже посів трон у 73 роки. На відміну від багатьох інших членів монаршої родини, Чарльз не цурається висловлювати свої політичні погляди. Ще у 2014-му він першим із королівської сім'ї відкрито засудив російську агресію. А після повномасштабного вторгнення одним із перших підтримав Україну. Коли саме його величність буде коронований, поки що невідомо, як і те, яке правління чекає на нового монарха. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Єдині новини. На Рівненщині виготовляють сучасні портативні зарядні станції. Ззовні невеличкі та легкі, однак дуже потужні, бо можуть одночасно заряджати понад півсотні мобільних телефонів, старлінки, квадрокоптери та решту спеціального обладнання, яке допомагає нищити окупантів. Це хлопці з Млинова самі придумали концепцію таких пристроїв. Це самі перші варіанти ми робили в таких корпусах. За виробництво таких потужних зарядних станцій хлопці з Млинова, які до цього займались автоматизацією виробничих процесів, взялись майже одразу після початку Великої війни. Адже дуже хотіли допомогти тим, чим вміють, нашим військовим. Цей апарат може зарядити 58 телефонів. Плюс може живити Starlink, може живити компресори автомобільні. Також різні рації заряджати, квадрокоптери. Спочатку зробили декілька пристроїв, протестували, удосконалили. І тепер мобільні станції працюють так, що перед військовими не соромно, каже один з розробників. Саме основне даних пристроїв – це літійонні акумулятори, так як вони мають велику ємність при своїх розмірах. Зарядні станції невеликого розміру, легкі і запросто поміщаються в наплічник. Корпус не боїться дощу, відтак користуватися ними зручно, а це важливо для військових на передовій. Для них розробили і портативний електричний генератор. Генератор, які мінуси, це треба постійно топлу воду заправляти, він шумний і в нього є вихлопні гази. Даний апарат є повністю безшумний, він має 8 розеток, в яких зразу 220 правильної форми сигналу. Партію таких генераторів вже підготували для наших захисників в гарячі точки. Вони будуть відправлятися на передову. Вони вже готові, так? Так. Заряджати усі ці пристрої можна і від сонячних панелей, які тут також виготовляють як елемент живлення. Тож військові можуть абсолютно автономно завжди бути на зв'язку, а їхнє обладнання, яке допомагає нищити окупантів, в роботі навіть без доступу до електромережі. Все те, що потребує сьогодні передова українська, хлопці виробляють і відправляють туди. Здорово, що молоді люди об'єднуються і своєю працею наближають перемогу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини. Марафон триває. Побачимось за 15 хвилин.